Кондитерка з Дніпра Марина Черниш вже понад 4 місяці опановує нову для себе справу. Жінка багато років захоплювалась кулінарією, але перетворити хобі на заробіток наважилася тільки зараз. Ділиться, коли з родиною в ресторані скуштували японський десерт моті. І він так полюбився всім, що, каже, вирішила спробувати приготувати їх вдома. І навіть не думала, що завдяки цьому смаколику відкриє згодом власну справу. Якось прийшла думка, що а якщо навчитися робити саме ці такі важкі десерти, ніби їх мало, їх ніхто не готує, ну типу ніхто не готує, насправді їх багато хто готує. Ось, і просто випадково натрапила на майстер-клас, який проходив у нас в місті. Навчившись всім тонкостям на майстер-класі, пані Марина почала виготовляти моті майже одразу після навчання. Мавши свою аудиторію в інстаграмі, одразу отримала й перші замовлення. Вони якось самі мені пишуть, один одному передають. Всі заклади, які хочуть моті, вони самі мені написали. Не в один заклад я сама не ходила, вони самі мене запрошують до співпраці. Тому мені дуже приємно, звичайно, і ось якось так. Ну, тобто воно все склалося само собою. Це цукор, желатин, малина і вода. Малина заморожена. Отакі формочки робляться власноруч, за спеціальним рецептом. Заморожуються, а потім вже в готовому вигляді ми їх додаємо до крему. Так буде вона зберігатися краще. І якщо розрізати десерт, виглядає більш естетично. Усередині моті ніжний збитий крем з різними наповнювачами. Виготовлення цих тістечок займає десь 3-4 години на день, розповідає мотімейкерка. Адже начинку необхідно підморозити перед тим, як ліпити повноцінні вироби. Також цей десерт прийнято зберігати замороженим. Але перед подачею йому необхідно дати нагрітися до кімнатної температури. Це технологія їх приготування. Але одні їдяться заморожені, тому що це всередині пломбір. А інші їдяться вже підтанувшими, тому що всередині ми їмо сир. Моті – це японський десерт, виготовлений з щільного рисового тіста. Популярні японські солодощі готують з вареного рису мотігоме. Це особливий сорт, який відрізняється від стандартного для суші, солодкуватим смаком і дуже високим вмістом крохмалю. Найважче у приготуванні десерту – це ліплення та замішування правильного тіста, додає майстриня. Отак, кладете на тісто. І ось таким чином, тримаючись за начинку, починаєте загортати його до центру, роблячи ці скибочки оці якомога меншими. Також Марина ділиться, так як десерти користуються попитом, планує розширяти домашнє виробництво до невеликого цеху. Вже навчає помічницю та хоче в тандемі радувати містян смаколиками в більших масштабах. Я впевнена, що вони займуть свою нішу у споживачів, тому що як роли там раз на місяць обов'язково собі там сім'ї замовляють, там на свята якісь, то так само і десерти ці теж стануть традиційними, скажімо так, смаколиками для різних сімей. Ну, я так вважаю. Загалом в Україні цьогоріч спостерігається тенденція на жіночий бізнес. Жінки все частіше почали відкривати власну справу. Так, станом на середину листопада кількість жінок-підприємець вже більше, аніж за весь 2021 рік – 154 тисячі проти 141. За даними OpenData, 56 нових ФОПів в Україні у 2023 році відкрили саме жінки. Дар'я Візер, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.